Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. У відповідності з роками життя наступним філософом, до якого варто прислухатися, є Джуан Цзи, який жив приблизно з 369-го до 286 року до нашої ери. Він був послідовником Лао Цзи. Головний твір Джуан Цзи – трактат Джуан Цзи, написаний у формі притч, новел та діалогів, спрямований проти вчень Конфуція та Му Цзи. Онтологічні погляди Джуан Цзи мають синтетичний характер. В них присутні різноманітні, навіть взаємовиключні світоглядні позиції. Метафізика та заперечення метафізики, монізм та плюралізм, визнання об'єктивного існування світу і зведення його до певного суб'єкта і таке інше. Так, пробачте, я окуляри візьму. У трактаті Джуан Цзи можна помітити деяку надсистему, яка охоплює навіть безсистемність. Джерелом походження світу є Дао, яке має власну основу, власний корінь. Воно існувало, коли ще не було ні землі, ні неба, і міцно зберігається з глибокої давнини. Дао одухотворило духів та верховного володаря неба. Воно породило небо та землю. Воно не річ якась, а не буття. Взагалі Дао – містичне духовне тіло, яке має почуття та користується довірою, бездіяльне і не має форми. Гносеологічні уявлення Джуан Цзи свідчать про те, що він не сприймав ні химер інтелекту, ні бунту проти розуму. Він шукав таємні джерела, які живлять життя духу, говорив про те, що треба жити не для себе і не для інших, а для чогось, що безмежне, більше за нас. Безмежно більше за нас. Він вчить не образу життя, а звільненню від будь-якого образу життя. Джуан Цзи вимагав абсолютної непомітності життя, яке рівнозначне його присутності. Джуан Цзи вважав, що не існує об'єктивних критеріїв для встановлення істинності або хибності висловлюваних суджень. Тому не можна визначити, яке із двох суджень істинне, а яке хибне. Істинність та хибність відносні. Якщо двоє сперечаються, то можливо, що або один правий, а інший ні, або обидва праві, або обидва помиляються. Джуан Цзи заперечував,
не тільки різницю між істинним та хибним, але й протилежності між життям та смертю, користю та шкодою, знатним та низьким походженням. Методологічні позиції Джуан Цзи пов'язані із розкриттям понять істинного та хибного. Дао ніколи за Джуан Цзи не знало відмінностей, меж та протистоянь. Істинний вигляд Дао характеризується відсутністю істинного та хибного. Дао є абсолютна тотожність, об'єднує все в єдине ціле. Життя речей несеться стрімко, немає руху, який не викликав би змін. Немає жодного моменту, який не утримував би в собі змін. Антропологічні орієнтири Джуан Цзи пов'язані із пошуком ідеальної людини, яка, на його погляд, не вміє радіти життю та відвертатися від смерті, не гордитися появою на світ та не ухилятися від нього. Відчужена вона приходить, відчужена відходить. Не дошукується до перших основ, не шукає кінця, радіє тому, що даровано їй, та жертовно повертається до своєї природи. Розум ідеальної людини понурений у забуття. Вигляд її безпристрасний, чоло величне. Прохолодна, як осінь, та тепла, як весна, людина рухається у своїх почуттях запорами року. Вона перебуває у безмежній гармонії з миром, та невідомо, де покладено їй межу. Життєва незалежність найбільше, чого може досягнути людина. Проблеми суспільного розвитку розглядаються Джуан Цзи головним чином на рівні критики вчених, політиків, державних службовців. Джуан Цзи та його однодумці добре знали, що чистолюбство вчених дуже часто завершується їх покаранням. Але найголовніше полягає в тому, що жодна влада, політична діяльність отруджують та гублять душу. Розкриваються пороки державних та вчених мужей. Марнославство, інтриганство, цинізм, неосвіченість, дріб'язковість, користолюбство, лицемірство. Війни між царствами викликають численні страждання народу. Жити у трясині людської суєтності заслуговує презирства, на думку Джуан Цзи. Аксіологічні уявлення Джуан Цзи знаходяться в орбіті життєвої незалежності. Для того, щоб мандрувати в безмежному просторі, треба керуватися Дао, основними принципами неба та землі. Спиратися на зміну шести елементів світу, світлого і темного начала,
вітру, дощу, і тільки тоді можна говорити, що досягнута абсолютна свобода. Праксіологічні позиції Джуан Цзи чітко не визначені. Але вони також визначені в тому сенсі, що бути піднесеним ми без гордовитих почуттів, щоб виховувати себе, не розмірковуючи про гуманність та справедливість, щоб правити, не маючи заслуг та слави, перебувати в святості, не ховаючись на ріках та морях, жити без аскетичних вправ, про все забути і все мати, бути нехитрим і не знати обмежень. Ознайомившись з поглядами, уявленнями та вченням Джуан Цзи, зробимо деякі висновки. По-перше, Джуан Цзи поглиблює уявлення про Дао в тому значенні, що Дао – це феномен, який позбавлений крайностів, має близьку до восьмирічного шляху до Апейрона надсистемну помірковану природу. По-друге, релятивізм, відносність у Джуан Цзи досягає мудрості безмежності, хоча і мудрість чергується з безглуздістю. В дусі сократівського «Я знаю, що я нічого не знаю». По-третє, Джуан Цзи одним із перших пов'язав своє життя з пошуком ідеальної людини, яка до всього ставиться спокійно, радіє і не радіє життю. Ідеальна людина живе у злагоді з природою і прагне бути незалежною від життя. По-четверте, Джуан Цзи скептично ставився до можновладців, які живуть в ілюзорному світі зі своїми ілюзорними проектами перебудови світу. По-п'яте, найвищою цінністю, якої прагне людина за Джуан Цзи, є життєва незалежність, якої 100% нікому не вдається досягнути. По-шосте, Джуан Цзи розглядає Дао як ідеал, до якого варто прагнути, перебувати в святості, про все забути і все мати, жити без обмежень. Дякую за увагу. Нехай щастить.